Я роди! Чого не? Чекай, ти дам своє запрошення? Ну, єсть, доз. Я тут за нею ситуацію така. Та тих ковніках ми вигривали і пізні замісували. Курва, віддяємо, що ми дикати. І? Я. О! Наче, що там. По 4 злота. Досить гарно, досить гарно. Ну, кула. Єс, єс. Варі то пшміш. Ну, барі то там. Але браку там оклапай, просто мені душі не щав. Але таке було технічне. Просто сам там. Форсай це? Чек, нема. Держи. Жовта картка, курде. Колега. Лукаш, ти чого ставши на морі з тилу? А я спочатку. О, добре, що? Я пердоле, жовта картка. Ще раз, пане. Нормальне. Чого не показав? Я мусив не тільки вимудав чого. А та Лукаш, та як він каже, чи воно картка? А в мене це проміло там. Але чого ти сюди прийшли до нього? Чого ти сюди прийшли? Ну, я подав підіконець. Пошту! Я ще ж. Щеле! Є! Курва! Окер! Окер! Друге сам! Раз єдно подані тут, і дівчатка є знати. Карте! Яка червона! Лукаш! Лукаш! Лукаш, а ти як я сюди? Рафа, втокни! О, чекай, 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 Рафу, їди, Рафу. Я пер. О, ваше стиво. Як це? Там же. Окер, курва. Ну, стопай. Так по землі.